Ми пропагуємо здоровий спосіб життя. Звертаємо увагу на проблеми молоді. Ми також хочемо, щоб вони розвивалися, щоб ми стали гарними патріотами, гарними українцями, котрі підростуть. Адже спортсмен привик добиватись своїх цілей потом і трудом. Ми думаємо, що в житті вони також зможуть показати себе і покорювати різні вершини, бути гарними патріотами своєї держави і хорошими спортсменами. Всіх запрошуємо на тренування. Скажіть.